Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Мільйон є! На полях Дніпропетровщини зібрали перший мільйон тонн зернових. Про це повідомили в обласному департаменті економічного розвитку. Зокрема, аграрії обмолотили майже 680 тисяч тонн пшениці та понад 370 тисяч тонн ячменю. Це 30% від запланованого. Цьогорічна врожайність практично 40 центнерів з гектара. Це непоганий показник, кажуть аграрії. До кінця липня фермерські господарства області планують скосити та скласти в засіки більш як 3 мільйони тонн ранніх зернових та зернобобових. Маю право на реабілітацію. Саме такий флешмоб започаткували на Дніпропетровщині батьки дітей з інвалідністю. У такий спосіб, кажуть, прагнуть привернути увагу чиновників міського департаменту соцзахисту, Мінсоцполітики та фонду соцзахисту інвалідів. За словами благодійників, цьогоріч на реабілітацію малечі Дніпропетровщини з держбюджету виділено коштів на третину менше, ніж у 2020-му. Тому записатися в чергу хоч на одну реабілітацію – справжня проблема. Тоді як дітям з низкою психічних та неврологічних захворювань, такі процедури потрібні щонайменше 3-4 рази на рік. І кожна затримка пригальмовує процес розвитку дитини, кажуть батьки. Якщо брати до уваги кількість заяв, то у минулому році їх написало всього лише там менше 500, 450 десь. І профінансувало міністерство, згідно кількості заяв, 70%. Тобто більш-менш добре. Але насправді потреба дуже велика у батьків. І проблема ще в тому, що вони не інформовані, вони не знають про цю реабілітацію. Якщо вони не володіють інтернетом, якщо вони не вміють шукати самі інформацію, то вони про це не знають, ніхто їм про це не каже. Друга проблема – це оцей спротив відділків соцзахисту. 309-ю постанову відмовили. Наразі от ми записані були в Харків на томаті з 12-го там трошки з 12-го липня, але коли я підійшла в управління соцзахисту, мені сказали, що нам відмовлено. Коштів не вистачає. Ну ви ж в тому году їздили? От і питання. Утеплений фасад, нові вікна та система опалення. Медзаклади Дніпра готують до нового опалювального сезону. Зокрема, в амбулаторії номер 5 за два останні роки утеплили будівлю, замінили вікна, облаштували ганок і пандус, а цьогоріч ще й модернізували систему теплопостачання. Замість твердопаливного котла тут встановили електричний. У медзакладі сподіваються, це дозволить зекономити на комунальних платежах. Зараз проводяться ремонтні роботи щодо заміни системи опалення. Раніше це було опалення вугіллям та дровами. Станом на сьогодні це буде нове опалення електричним котлом. При переході на опалення електричним котлом було повністю замінено усю систему опалення, зокрема встановлені нові радіатори, замінені усі труби, встановлено термовідбивну плівку. Проконсультують і підберуть якісні ліки за оптимальною ціною. Вже півтора місяця працює комунальний заклад «Міська аптека». В управлінні охорони здоров'я міськради кажуть, зараз у Кам'янському повноцінно функціонують два аптечні пункти. У планах відкрити цьогоріч ще 5. Працюють лише півтора місяця, але вже завоювали прихильність кам'янчан. Бо в комунальній аптеці клієнтам не просто продають товар, а консультують та допомагають підібрати необхідні препарати за оптимальною ціною. Фармацевти кажуть, мають великий вибір, тож в разі потреби можуть запропонувати покупцям замість дороговартісних імпортних ліків якісні вітчизняні аналоги. Робота фармацевта заключається в тому, щоб якісно, доступно обслужити наших покупателів, щоб вони вийшли від нас довольні і захотіли к нам вернутися ще. Клієнти зізнають, нова аптека приваблює їх широким асортиментом медичних препаратів, доступними цінами та професіоналізмом фахівців, які там працюють. Аптека дуже удобна, хороші дуже фармацевти, спеціалісти, провізори. Любу консультацію можна отримати по медикаментам. Цінова політика дуже хороша і різнообразие лікарських препаратів теж велике. Дешевле, да, можна і позвонити, і будь-яку консультацію отримати від провізора, фармацевта.
В управлінні охорони здоров'я Кам'янської міськради кажуть, зараз у місті повноцінно функціонують два аптечні пункти комунального підприємства «Міська аптека». Незабаром замовити ліки також можна буде онлайн та в зручний час забрати товар у найближчій аптеці. Якщо потрібних препаратів немає в наявності, їх можна буде забронювати. Аптека працює зі всіма державними програмами. Це відпуск інсулінів, відпуск доступних ліків, відпуск медикаментів по призначенню лікаря по безкоштовним рецептам. Фахівці зазначають, в їхніх аптечних пунктах великий перелік препаратів, які входять до програми «Доступні ліки». Зокрема, є сердечні, препарати для зниження тиску, лікування бронхіальної астми та цукрового діабету. Щоб їх отримати, потрібно зареєструватися, прежде всього, у сімейного доктора. От сімейний доктор присилає на телефон рецепти, і приходя в аптеку, ми по цим електронним рецептам відпускаємо препарати. З мінімальною доплатою або без доплати взагалі. А найголовніше, у комунальній аптеці Кам'янського ціни нижчі, аніж у приватних. А все завдяки тому, що препарати купують безпосередньо у виробників. В подальшому ми плануємо відкриття цілодобової аптеки, і наші містяни зможуть приїхати в будь-який момент, в будь-який час, проконсультуватись і отримати потрібні ліки, які їм необхідні. Один з аптечних пунктів розташований на проспекті Аношкіна в приміщенні 6-ї лікарні, інший – на першому поверсі лівобережної поліклініки. Працюють вони з 8-ї до 17-ї години щодня, окрім вихідних. У планах відкрити цьогоріч у Кам'янському ще 5 аптечних пунктів. Альона В'ятрова, Володимир Кравченко, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий». Обмін досвідом. Дніпро продовжує ділитися досвідом із громадами України, як зробити школу безпечною. Днями в місті побувала делегація із Краматорська. Гостям продемонстрували нові учнівські квитки, розповіли про їхню функціональність та вручили спеціально створені індивідуальні набори на кшталт тих, що видають місцевим школярам. Побували візитери в ситуаційному центрі Дніпра. Там їм показали, як працює електронна система відеоспостереження. Муніципальна програма «Безпечна школа» покликана автоматизувати основні шкільні процеси, які та створила. Є бази, домашні завдання, розкладів, щоденників, табелів. Ми перше місто в Україні, яке такою проблемою зараз опікується і яке вже на стадії завершення цієї програми «Безпечна школа». Ми маємо в безпечній школі декілька напрямків роботи. Це і доступ, який я розповіла, це і проїзд безкоштовний в міському комунальному транспорті, це і подальші сервіси, які розвиваються зараз, пов'язані з безпечною школою. Сервіси про перегляд меню, сервіси про перегляд гуртків, сервіси про перегляд повідомлень для всіх учнів та їх батьків школи. Ми впроваджуємо програму «Учнівський квиток». Одна з програм, яка нам сподобалась в Україні, саме міста Дніпра. Слідкуємо за тим, як вони проводять реформу в плані освіти, в плані безпеки школярів, в плані безпеки дітлахів, які знаходяться в садочках. І ще раз наголошую, що це місто, з якого потрібно брати приклад. Старт покладений. На Дніпропетровщині відкрили перший майданчик для занять спортом за президентською програмою «Активний парк» локації здорової України. Мета проєкту – популяризація активного способу життя. Його тренерами стануть спортивні зірки країни. Кожен з охочих зможе з ними потренуватися, відсканувавши QR-код на спортивному знарядді. Перший на Дніпропетровщині майданчик для занять спортом за програмою «Активний парк» локації здорової України з'явився у Кривому Розі. Його облаштували у парку Гагаріна. На спортивному устаткуванні можуть займатися всі охочі. Тренерами проєкту будуть українські спортивні зірки. Відсканувавши QR-код, можна переглянути відеоуроки із вправами різного рівня складності. Це дійсно унікальний проєкт. Благодаря QR-коду, сучасним технологіям, будь-який чоловік може прийти, скачати ролики і фактично провести тренування разом з олімпійськими чемпіонами, українськими зірками. Ми створюємо нові можливості для криворожан займатися спортом і улучшати своє здоров'я. На новій спортивній локації – шведська стінка, гімнастичні бруси, перекладина, лава для динамічних вправ. Юні криворізькі спортсмени вже випробували інвентар. Кажуть, заняття просто неба ні з чим не порівняти. Вона дуже виділяється і одразу можна її замітити, підійти, позаніматися, прям тягне к ній. Сьогодні по стандарту брусья, турнік, присідання, віджимання. Такое, но можно делать очень разные упражнения, потому что довольно-таки функциональная площадка. Упражнения хорошие, ну, развивающие, так сказать. Есть несколько уровней сложности, то есть, ну, если человек начинающий, то может попробовать легкий, потом средний и самый тяжелый.
это очень хорошо. Для спортсменов это очень полезно, и просто для людей тоже. Фахівці кажуть, в області потрібно розвивати таку спортивну інфраструктуру, доступну і новачкам, і професіоналам. Любой человек может подойти и понять правильную технику, потому что, открыв по QR-коду в своем телефоне видео, он может с этим всем ознакомиться. Мета соціального проєкту – зробити заняття спортом доступними для всіх, щоб займатися можна було просто поряд із домом. Криворізька локація – перша ластівка. Ми маємо надію, що локації, які представлені, вони достатньо легкі, доступні. І від самих маленьких мешканців до самих дорослих, досвідчених, мають можливість займатися спортом і також набиратися сил. Такі локації будуть відкриті по всій Дніпропетровській області, у кожній територіальній громаді. Зараз на Дніпропетровщині готуються до відкриття активні парки у Жовтих Водах, Апостоловому, Підгородному, Синельниковому та Іларіоновому. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю гарної вам та продуктивної п'ятниці. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і нехай все буде добре!